Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета 350 років Львівському національному університету імені Івана Франка. Вона у нас в такому синьому оксамитовому футлярі. Ця монета була випущена 20 січня 2011 року і присвячена вона одному з найстаріших у Східній Європі університетів, потужному осередку науки і освіти Львівському національному університету імені Івана Франка, заснованому в 1661 році. Тираж монети 7 тисяч штук, вага пів унції, 15,55 грама. На аверсі монети розміщено малий державний герб України та напис півколом «Національний банк України». В центрі на тлі стилізованого документу про заснування університету зображено алегоричну скульптурну групу, що символізує просвіту. Внизу півколом напис номіналу прописом 5 гривень та рік карбування праворуч 2011. На реверсі монети зображено головну будівлю університету, яка побудована у другій половині 19 століття. Над будівлею розміщено герб університету та напис півколом «Львівський національний університет імені Івана Франка». Внизу напис «350 років». Ось така чудова монетка. Гурт монети гладкий з логотипом монетного двору НБУ. Напис проби, срібло 925 та вага 15,55 грама. Сертифікат монети відрізняється від сучасних, виконаний в синьо-жовтих відтінках. Інформація в сертифікаті стандартна, продубльована українською та англійською мовами. Номер монети 4536. Підпис голови НБУ Арбузов. На зворотній стороні сертифікату інформація про монету та рік карбування. До речі, в самому футлярі зображено ще старий логотип НБУ, який в 2018 році було змінено на сучасний. В 2011 році ця монета коштувала 380 гривень, це трошки менше 50 доларів на той час. А в 2024 році в онлайн-магазині НБУ її виставляли за 1340 гривень, це приблизно 34 долари. Як інвестиція, така монета може і не дуже вигідна, але як частка історії та пам'ятка – гарне поповнення для колекції. А як ви вважаєте? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.